На інформаційних щитках у красноармійських відділеннях банків красуються цифри, яких ще недавно не можна було навіть уявити. Щоб придбати долари, доведеться викласти від майже 24 до 25,5 гривень. Продати можна за 23-24 гривні. За євро у банках просять від 27 гривень 50 копійок до практично 29 гривень. Купують же за ціною від близько 25 до 26 гривень 20 копійок. Російський рубль можна придбати за 38 копійок. Продати банку по 32-34 копійки. Втім, у наявності валюти майже немає. Банки працюють за схемою «придбали-продали». Тож застати, коли іноземні гроші є у наявності, практично неможливо. Але жителів нашого міста вже не цікавить, чи є валюта у банках. А який у нас мовні, якщо немає мані? Ми не беремо долари, ми не пользуємося ними. Курс дуже великий, дуже. За долар один можна щось взяти, а за гривню нашу ж нічого не візьмете. Не знаю, ми не покупаємо. Та я не сліджу за доларом. Попитом не користуються зараз ані російські рублі, ані євро. За словами робітників банківських установ, впродовж дня заходять і питають про долари лише один чи то два городянина. У той же час збільшення вартості долара впливає на подорожчання і усієї іншої продукції. Насамперед хвилюються водії, яким доводиться обмежувати себе у поїздках. Ну, не хороша ситуація. По карману б'є сильно, по сімейному бюджету. Ну, все одно ж виїжджаєте на машині. Ну, а куди діватися? Работаем, ездим только по своим нуждам, только и все. Та більшість городян на вартість пального вже й не дивляться. Їхати треба, тож хочеш того чи ні, але заправлятися будеш за вказаною ціною. Ціни у нас як були 16-60, так вони вже от цей другий місяць чи третій місяць так вони залишились. Ну, по надобності їздимо, а так без діла нікуди. Знаєш, дорого. Їздити на газу потрібно. А ви на газу їздите? Ні, будемо ставити. Тож на сьогодні вартість 95-го бензину «Євро» на різних заправочних станціях коливається від 17,39 до майже 18 гривень, а «Перфект» сягає близько 19 гривень за літр. 92-й можна заправитись за ціною від 17 до 17,90. За літр газу на заправках просять від 7,5 до 8 гривень 40 копійок, а за дизельне пальне – майже 18 гривень.